немає слів. Просто немає слів. Годині ранку. Що, все спали, як обично всі. І почули взрив. Вийшли на вулицю, тут вікна повилітали. Вийшли на вулицю, дивимося тут вирва. Навіть нічого не поняв. Тривога була в цей час чи не було? Ні, не було тривоги. Тривоги не було, то і ніхто не сподівався на таке.